Російсько-грузинську війну перетворять на голівудський фарс. Сюжет має бути цікавим для західного глядача і некритичним до дружньої американцям Грузії. Синопсис виглядає так. Головний герой, американський журналіст та його оператор потрапляють у зону конфлікту, прямісінько під перехресний вогонь. За роботу взявся зірковий голівудський десант на чолі з режисером «Міцного горішку» Рейні Харліном. А в ролі президента Саакашвілі Енді Гарсія. Тим часом російську версію тих подій запросили знімати серба Еміра Кустуріцу. Він навіть приїздив до Південної Осетії, але екранізувати війну відмовився, пославшись на брак часу. Над Грузинським горі знову дим і постріли. Пам'ятник Сталіну на центральній площі у Куряві. Цього разу винна не російська авіація, а голівудські кіношники. Чи раді мешканці міста знову бачити військову техніку на своїх вулицях, невідомо. Проте групи начебто скривавлених людей, як і рік тому, лякають. До процесу кінозйомки підходять з усією серйозністю. Ось фарбу, яка нагадує кров, змочують, щоб вона виглядала природніше. Акторам підправляють грим. Ті байдуже посміхаються. Поки що горя і страждань тієї кривавої війни на знімальному майданчику зовсім не видно. Попри усе, фільм обіцяють зробити антивоєнним. Я думаю, наше головне завдання – показати, якою поганою штукою є війна. Ви знаєте, зараз триває багато війн, це був один з тих конфліктів, який зачепив і нас. Тому маємо нагоду зробити по-справжньому антивоєнний фільм, і це наша головна мета. Технікою підсобили грузинські військові. Знімальна група працює за максимального сприяння Тбілісі. Акторів навіть пустили до президентської резиденції. Її коридорами впевнено крокує Енді Гарсія. Відомий актор грає роль президента Саакашвілі. Ось знімають сцену, де він радиться з підлеглими. Росіяни наступають і треба щось робити. А ось звернення до нації. У натовпі розмахують і українським прапором. Саакашвілі заявляє, що не поступиться, навіть якщо Тбілісі штурмуватимуть. Наша нація у стані війни. Ми зіткнулися із масштабною атакою російських військ і найманців. Ми залишимось тут і захистимо нашу країну і нашу столицю. Нехай Господь врятує Грузію і всіх нас. Бюджет фільму має бути просто космічним. Інакше знімальна група такого класу не поїхала б до Грузії. Скільки саме коштуватиме американська версія грузинської війни, поки тримають у таємниці. Юлія Куценко, ТВ-Ай.